Вітаю, друзі, в ефірі інформаційний марафон «Непереможний вітер». І сьогодні у нас в гостях наш земляк, журналіст Дмитро Лісовський. Дім, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, де ти зараз, чим займаєшся? Маша, привіт. Я зараз на Донеччині. Ми займаємось в першу чергу евакуацією мирного населення. Ну і найпершою якоюсь гуманітарною допомогою для людей, які втратили свої домівки через бомбардування російських військ, які не можуть працювати, мати якусь зарплатню в своїх регіонах. Ну, коротше, люди, які не можуть тут жити просто. І наше завдання тут зараз – це будування шляхів евакуації з найбільш гарячих точок, ну і менш гарячих точок ми теж забираємо. Наше завдання зараз – це логістика. Маємо автобуси, маємо перевалочні бази, де можуть приймати цих людей. І ми приїжджаємо в гарячі точки, абсолютно це можуть бути різні міста, в тому числі Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Авдіївка, різні Бахмути, Соледари, Нью-Йорк, Торецьк. Коротше, по факту, всюди, де тільки можна, куди можна реально доїхати фізично. Ми налаштовуємо логістику з місцевою владою і завжди закликаємо місцеву владу. Вони всі мають наші контакти, вони всі про них знають, але нам завжди хочеться, щоб якомога більше до нас дзвонили, казали, забирайте людей, у нас стільки-то людей готові. Дуже важко просто мотивувати людей тут на сході, щоб вони погоджувалися виїжджати з своїх бомбосховищ, ну, по факту, звичайних просто підвалів, яких в них є. Вони тут живуть насправді в жахливих умовах, і дуже часто єдиною мотивацією людей виїжджати з укриттів – це втрата близьких людей, які виходили на вулицю, тому що готувати в укриттях, ясно, що вони не можуть. Вони роблять вогнище, там щось собі куховарять, і прямо на вулиці, ясно, що вони потрапляють під обстріли, вони не встигають сховатися, і це єдина мотивація для там татусів з дітьми або навпаки там жінок з дітьми виїхати на якусь безпечну територію. Ми розкажи, будь ласка, от яка взагалі от там ситуація в цих містах, от саме гуманітарна, що така, що люди там на вогнищах собі готують їсти, взагалі продукти є з чого готувати? Ну, якщо взяти Сєвєродонецьк і Лисичанськ, ми ж розуміємо, що от Гайдай, це голова Луганської обласної військової адміністрації, сказав, що на 95% Луганська область захоплена. І ці міста їх просто стирають з землі. Тобто, ну, кожен будинок, який є в місті, він обстріляний. Чи це авіаудари якісь, чи це може бути артилерія, чи це міномети, якісь фосфорні незрозумілі снаряди, які там під час польоту вогнем, вони спершу перші там 5-10 метрів прольоту вони запалюють, і потім відбувається вибух. Всі будівлі, вони от під обстрілами вже були. Ясно, що там ні в кого немає ніяких вікон, дуже багато всього розбитого. І туди не пускають на звичайних автобусах, тільки спецтранспорти. В нас є броньовані автобуси, в яких ми можемо там, ну, до 25 людей забирати. І кожного разу, коли виїжджають в такі от міста, це як кожна нова пригода, тому що всі розуміють, що є безпілотники, які постійно залітають в міста, і доводиться адаптуватись до тієї території, аби ховатись в різних там деревах, по місцевості, коротше, підлаштовуватись таким чином, щоб максимально незручна була парабола там для обстрілів. І ми могли ховатись, інколи ми приїжджаємо, обстріли настільки сильні, що ми просто теж ховаємось в підвалах, паркуємо авто і чекаємо, поки зупиниться такий от масштаб, щоб ми там через годинку, бо півгодинки змогли людей покликати в автобус. Але я так розумію, що ви не завжди перебуваєте в укриттях, іноді ви прям під час обстрілів людей евакуюєте? Так, ну, купа історій, коли 20 метрів, 50 метрів від нас снаряди, і ми під час цього всього виїжджаємо. І не тільки на броньованих бусах, а й на звичайних таких бусиках забираємо людей.
Просто воно вже якось вже звично для нас, і в нас частіше за все, якщо брати містечка, там 20, 30, там 50 тисяч людей на Донеччині і там частину Луганщини, то ми маємо десь буквально 2-3 хвилини. Евакуація відбувається так, що ми просто дуже швидко під'їжджаємо на місце, де найбільше є людей. Перед тим просимо їх зібратися в цих місцях, кажемо їм час, кажемо їм всі ці місця. Вони приїжджають, буквально 2 хвилини є на те, щоб забігти в автобус, закинути речі і швиденько на парах летіти далі. Тому що тільки-но заїжджає наш автобус в якесь це містечко, все це бачать вони, і в ці моменти вони починають гатити набагато більше, ніж там зазвичай. І ясно, що в цей момент ми летимо там на парах, наскільки це можливо, там на швидкості там 100-120, там, наскільки це можливо по місцевості, їдемо там прихованими різними шляхами, незручними полями там і все таке. От. Але тут для них є спокій, тобто ми привозимо їх на перевалочну базу, реєструємо їх, годуємо, там вони вмиваються, наскільки це там можливо, приводять себе в порядок, відпочивають, і далі їх садять, є евакуаційний потяг. Наскільки я розумію, він, напевно, ледь не єдиний зараз, який є в Україні, це Покровськ-Львів. І цим потягом вже забирають дня там від там 200 людей до 500 людей. Ми домовляємось попередньо, формуємо логістику так, що ми кажемо, скільки ми завтра вивеземо людей, і готує Укрзалізниця співпраці. Ну, зараз всі органи тут співпраці, і коли потрібно, це і військова обладміністрація, і там і місцева влада, мерія, там лікарні. Коротше, Укрзалізниця абсолютно всі. Всі з усіма тримаємо зв'язок, з усіма домовляємось, один одному допомагаємо. І далі допомагаємо з розселенням, пояснюємо людям, що їх накидають. Зараз дуже важливо це налагоджувати, тому що є волонтерські деякі організації, які просто вивезли людей і все, і кинули. А люди потім можуть з часом просто залишитись, ну, без нічого, ні за що їм не домовилися, не можуть взяти і повернутися назад. І потім просити всіх, кого завгодно, щоб їх вивезли назад. Тому ми і проходимо ці всі шляхи реєстрації. Плюс є фінансова допомога від Укрзалізниці, ті, хто евакуюється потягом. Далі їм допомагає знаходити житло, розселення в церквах здебільшого. Це більшість волонтерів – це церкви різні. І так само фінансова допомога гуманітарна – це теж більшості церкви. І в церквах от є також дуже в кожній буквально області перевалочні бази, де можуть людей прийняти хоча б на декілька днів, щоб вони за цей час знайшли собі житло, зареєструвались на державну допомогу, що вони переселенці і все таке інше. Mm-hmm. Ну і так щодня. Дім, скажи, от ти журналіст, як тобі взагалі от поїхати в такі гарячі точки і волонтерити? Що змінилося в твоїй роботі зараз? Ну, мій телеканал, де я працював в футболі, він не працює в тих масштабах, яких був. У нас нема футболу в Україні зараз, тому робити мені було нічого. Я не знаю, я просто перед цим в Києві на постійних всяких таких жвавих штуках, на кшталт пожеж, вбивств, вибухів різних, мітингів з побиттями. Ну, я якби в якомусь сенсі психологічно просто був готовий до цього. От, але тут ясно, що ти все якби з нуля отримаєш, коли в твоє місто прилітає ракетний обстріл, там різні балістичні ракети, і коли в тебе відкриті вікна в цей момент, тому що дуже спекотно, вже якби майже лізо. І коли ти це чуєш, коли в тебе перша, друга, третя ракета прилітає, і ти в цей момент майже в чому мама народила, швиденько вдягаєшся, щоб кудись вибігти, забігти в це місце, то да, це щось в новинку. І обстріли це якось в новинку було, але дуже швидко звикаєш заїжджати місця, і ти постійно чуєш ці звуки, міномети, і ти вже, ну, більш-менш спокійно, коли поруч з тобою там 20-50 метрів, ясно, що там те дьоргає трохи. Але, ну, звикаєш. Ну, і в будь-якому разі якась журналістська робота тут в мене продовжується, тому що я намагаюся висвітлювати евакуацію, принаймні для наших волонтерів, і все, що тут відбувається, висвітлювати на цих сторінках. Ну і там намагаюся там щось фільмувати з того, що обстріляно. Не знаю, поки не зовсім зрозуміло, як це в військові часи робити, тому що там є ракетний обстріл, приліт. Я, наприклад, там ми приїхали, у нас просто швидкі, є різний спецтранспорт.
про які ми домовились там з інших країн. І ми там на швидких приїхали, забрали поранених. Я єдиний, кого пустили туди з журналістів, всіх інших ні. І ясно, що ну там я в цей момент маю акредитацію, до мене ніяких питань ніхто не має. Я це все зафільмував, але потім, а я не можу нікуди це публікувати. Просто нікуди не можу це публікувати. Ну, єдине, що я міг, це просто обрізати по максимуму, кропнути відео, де тільки от крупна частина, наприклад, от саму тільки ракету, і то не факт. Не зовсім зрозуміло. Коротше, просять нічого не публікувати, і ти, виходить, просто взяв, ніби собі на телефон це все відзняв, і воно в тебе залишилось. І, ну, я ніби щось чув, що за два тижні можна щось публікувати, але... Але все одно, але якщо все ти одно. Кажеш, що якось відслідковують і є тенденція, де ви з'являєтесь, одразу ж там якась тривога і обстріли починаються, мабуть, все-таки є якась небезпека. Ну, краще взагалі не публікувати, і нам все це просять не публікувати, тому що перед тим же ж була наводка, були координати певні, вони записані, куди вони стріляли. Я публікую це місце, куди прийшов цей обстріл. Відповідно, вони вже зрозуміли, ага, наскільки в них там відхилення, і чи це саме те місце, куди їм треба було. Через те, як вони роблять, ну, як в Краматорську було, там, як в Попасній, там, ну, тут взагалі, мені здається, що майже кожна залізнична станція в якійсь мірі мала прильоти. Просто це могли бути території не там, де сам вокзал, не там, де накопичення людей, але це могли бути там залізничні різні колії. І просто, що, ну, я буду для них просто як молодцем, який працює на них, який показує їм, куди воно прилетіло. Це взагалі, так, ну, так, нонсенс, так. Таке не можна робити. Дім, скажи... Ну, а що стосується так. міст, то можна. Дім, якщо стосується міст, будівель, які обстріляні. Що, хочу тебе запитати, а ви якось захищаєтесь? Я бачу, що ти лише в жилеті, в кепці, в футболці. У вас є якийсь захист? В нас є з собою бронежилети 2-3 рівня, які більш, ну, від фугасних таких от снарядів, осколків допомагають. А більш сильні броники нам не треба, тому що ми ну, навряд ли зможуть потрапити, дивлячись на те, як ми швидко рухаємось. Ну, і він плюс дуже незвичний. Ну, і каска. От, ну, цей захист в нас є. Ну, є певні, ну, от в нас є, да, декілька бронетранспортів, в яких всередині, ну, від цього всього, мені здається, це там навіть мінометний обстріл, щось більш-менш ми зможемо витримати. От, ну, от наскільки це можливо. Але дуже часто доводиться знімати цей бронь, тому що в тебе за день там може бути лежачих 15 людей, яких ти переніс. Те потім спина просто розвалюється, і ти якби знімаєш ці всі броніки. Дуже часто там навіть, ну, в цих гарячих точках ти без них чи без каски просто. Плюс там, коли ти їдеш в дорозі, то каски знімаєш, тому що на блокпостах не зовсім розуміють, що ти в касці. Ну, в кожному ситуації. Але в бронежилетах ми майже завжди. Просто зараз в нас скоро евакуаційний потяг. Ми, ясно, що вже познімали все, тому що тут треба людям допомагати, носити сумки і бути максимально мобільним. От. Ну, наскільки є, а іншого нема сенсу, мені здається, що нам ще робити. А ще скажи, можливо, питання не зовсім до тебе, не по адресу, паливо, де ви зараз там знаходите для автівки? Ще раз, де ми знаходимо? Де ви знаходите паливо для автівки, там, бензин чи дизель? Угу. Дивись, так стало, що перші 2 місяці я був в Києві. І наша церква християнська, євангельська, це була як перевалочна база, яка допомагала з евакуацією. Ми налагодили там зв'язки там, з Укрзалізницею, з Київ-пасажирська станція, ця ж головна. І з усім, тобто ми там налагодили певний механізм. У нас було, ну, по нашим підрахункам, від 15 до 20 тисяч людей, яких ми забрали з Київської області, трішки з Чернігівської області, трішки з Сумської області. У нас було це налагодження. Ми домовлялися з усіма церквами з усіх областей, з заходу України, з центру України. До нас щодня привозили просто, ну, бусиків від 20 там до, я не знаю, до 50, можливо, а інколи просто навіть не рахунок, ну, неможливо було порахувати, особливо там перші 2 тижні. І ми от самі з усіма, з ким можливо домовлялись, зараз намагаємось підключатись партнерів, завдяки яким у нас є автобуси, які там допомагають там з паливом, бо принаймні повертають гроші за паливо. Домовляємось з місцевою владою, з ДСНС, з мерією, з інколи там, я чув, що з військовим, можливо, вони дають нам якусь інформацію, де є паливо, де є можливість його хоча б придбати там за якоюсь ціною.
Але зараз, ну, щодня це от нове завдання, як нам знайти паливо. Це, ну, завжди проблема. Були дні, коли в нас не було палива, ми не могли евакуювати. От, домовляємось, знаходимо, ну, домовляємось зі заправками, намагаємось чимось допомогти заправці. Люди відкриваються, ти їм сухпайочок приніс. Добре, що йдуть. А вони тобі у відповідь отримують контакти з тобою. Плюс вони ж бачать, що це евакуаційний транспорт. Так. І вони хоча б дають інформацію, там, що в них є. Ну, вони ясно, що там поліцію, там військових, вони ясно, що, ну, ніколи не відмовляють. Ну, і водночас нам допомагають. А тут же ж на блокпостах усюди всі бачать автобуси. Ми маємо всі оці логотипи «Спасемо Україну». І всі бачать, які організації вивозять. Тому і, ну, є, поки є. Скажи, ми в тилу якось можемо вам допомогти, можливо, куди звертатися? І чим допомогти? Ну, я звертався до всіх, хто має родичів на Донеччині. Максимально пояснюйте, ну, треба впливати, щоб люди виїжджали. Куча укриттів, де є по 30-40 людей з сім'ї з дітьми. Маленькими дітьми, новонародженими дітьми під час повномасштабного вторгнення. Впливайте на цих людей. Плюс, що я за цей час на Донеччині зрозумів, Донецька область дуже ображена на те, що про них забувають. Поясню, в якому контексті. Їм реально треба гуманітарна допомога, вона дуже часто не доїжджає, залишається там до максимум до центральної там частини України. Дуже багато, ну, реально тут потрібно відправляти цю гуманітарку з їжею. Не кажу в гарячі точки, але потрібно організовувати цю гуманітарку хоча б в перевалочні бази, хоча б в церкви, тому що постійно люди їдуть от в церкви, там в школи, ну, ховаються в всіх школах. І постійно це треба організовувати. Ну, з дизелем реально багатьом треба ця потреба. Коли, ну, у нас механізм такий, що ми в бочках дуже часто привозимо. Це потрібно відправити звідкись, сюди привезти дуже бажано. Ну, допомагати тим, хто вже зараз це роблять, хто вже в цьому професіонали, і їх от підтримувати. Ну, їжа, да, це те, що тут усюди, просто буквально в усіх містечках це, що потрібно. Тут реально дуже багато людей з інвалідністю, потрібно, не знаю, відправляти дуже багато різних колясок для людей з інвалідністю, там, ну, бо транспортувати їх треба далі, а нема чим. І от їм якось би у ці складні в дорогу якось би віддати, тим, хто, ну, найважчі групи населення. От, їжа може час від часу закінчуватись, тому що якщо в нас, наприклад, домовились 300 людей на евакуацію, а приїхало 500, ну, трішки менше у нас обсяги, але це умовно, то буває таке, що там за день це з'їли, на завтра треба цю їжу вже шукати, треба десь вести. Треба поповнювати завжди, так, так. Да. І плюс потрібно налагоджувати зв'язки тих, хто мають якісь дачі, якісь будиночки там в усіх областях, нам потрібно налагоджувати зв'язки, щоб, наприклад, там місцева влада отримала там якісь контакти, от стільки-то в них є квартир, щоб прийняти людей, ті, хто постійно виїжджає з гарячих точок, з-під обстрілів, щоб ці дані якось могли передавати нам, щоб ми от зробили цю комунікацію, щоб ми от тут прийняли людей, посадили на потяг, наші волонтери прийняли в тому місці і довезли там, наприклад, за адресою. Або ці вже люди якось там таксі там, чи громадський транспорт, якось таким чином. Це потрібно постійно налагоджувати, не забувати про це, бо тут це постійна проблема. Тут зараз найбільша частина, ну, як там Міністерство оборони каже, Збройні сили України, що зараз зосереджується більшість російських сил саме от на цьому напрямку. Тому тут зараз, да, тут зараз найбільше обстрілів. Ті міста, які є постійно під обстрілами. Дякую тобі, Дім, за цю розмову, що попри такий напружений і, скажімо, небезпечний графік, ти знайшов час з нами поспілкуватися. Це дуже важливо. Повертайся неушкодженим до нас, як скоріше. Друзі, я вам нагадую, що це був інформаційний марафон «Непереможний вітер». Дякую, що дивитесь нас. До нових зустрічей.